На часі вікна, вітаю вас. Життя Надії Савченко під загрозою. Їй терміново потрібне медичне обстеження. Адвокат Бранки Микола Полозов каже, що вихід Надії з сухого глодування обтяжують ускладнення. Воду її організм не приймає. Ще в Надії вже кілька днів висока температура і вона не спадає. Я не виновний чоловік. Моєї вини здесь не доказано. Вона не може пити воду. Її рвет цією водою. У неї температура, по всій видимості, імеються... скажем так, какое-то воспаление внутренних органов. Бесчеловечная, мне кажется, позиция уполномоченного по правам человека в России Эллы Памфиловой, которая не предпринимает ровным счетом никаких усилий. Одна надежда на то, что, скажем так, Кремлю абсолютно невыгодно, чтобы Савченко взяла и умерла. То есть издеваться над ней они могут, но доводить ее до смерти они не станут. Надія Савченко не підпускає до себе російських лікарів, а українським медикам влада Росії досі не дозволила обстежити Бранку. Україна вже звернулася до Німеччини із проханням надіслати до Росії своїх фахівців, щоб оглянули Надію Савченко.